На ділянці площею 2,3 гектари у лісовому урочищі Стувчинці висадили ялинки ще у 2012 році. Нині їх вирубують для продажу, орієнтуючись на розміри, каже начальник відділу Хмельницького лісомисливського господарства Сергій Гришак. Додає, є й замовлення на сосни. Орієнтуємося на самі такі востребувані висоти, тобто там, не рубаємо занадто дуже маленьких і дуже великих, прикидаємо, скільки нам потрібно, скільки в нас людей зверталися, які хотіли, школи, дитсадки і так далі. Дехто хоче тільки категоричну сосну на Новий рік, тому що, можливо, вона менше осипається і довше стоїть. Ми стараємося людей забезпечити, що вони хочуть. На вирубані ялинки чи сосни обов'язково чіпляють самоклеючі стрічки зі штрих-кодом, додає чоловік. Людина купила ялинку, вона може в мобільному телефоні при наявності інтернету перевірити походження цієї ялинки. На сайті ЛІАЦ ввести номер цієї бірки, самоклейки, і зразу воно видасть інформацію, де вона куплена, яка висота і коли вона була заготовлена навіть, в якому місці. Якщо номера немає, значить тоді є підозра, що вона заготовлена, можливо, нелегально. Ялинки вирощують на спеціальних плантаціях, де їх періодично вирубують та знову насаджують новими деревами, каже Сергій Гришак. Це не впливає на екосистему. Це такий безперервний йде процес поновлення. Ми стараємося щороку створювати певну площу цих плантацій ялин, щоб в нас були різні діапазони висот. Тобто, якщо ми тільки рік-два-три не створили, тобто в нас вже якийсь буде проміжок. Ті будуть дуже великі, а ті ще будуть дуже малі. Тобто, хто хоче, будь ласка, купуйте живі ялинки, не бійтеся, все нормально. Закупляти новорічні дерева у Хмельницького лісомисливського господарства почали ще на початку грудня, каже Сергій Гришак. За його словами, це були переважно гуртові закупівлі. Красилівська міська рада в нас до 200 штук купили, Хмельницька міська рада купили 200, понад 200 штук. І на днях в нас були оптові покупці навіть з іншої області, вони купили в нас 400, там понад 400 штук ялинок. Чоловік додає, двометрова ялинка у них на підприємстві коштує 110 гривень. Цьогорічний план по їх заготівлі майже виконали. Готові й до подальшої заготівлі, якщо буде попит та наявність ялинок потрібних розмірів. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.